Вероніка – матір двох дітей. Вірі всього 3 рочки, і про літні канікули вона поки що й гадки не має. Однак про її безпеку матуся дбає повсякчас. На літо планує відправити доньку до бабусі в село. Там є можливість погуляти, поігратися з рідними і близькими, не контактуючи з іншими дітьми. Вот. Ми обезпечимо їй там, дедушка зробив качелю, поставимо літом басейн, і так вона зможе проводити там час. А ось у 15-річного Микити незабаром розпочнуться літні канікули. Планує поринути в них з головою, що й не складе іспити в медичному коледжі та підтягне сесійні хвости. Про свою безпеку під час відпочинку син уже здатен подбати й самотужки, каже мати. Однак переконана, не зайвим буде нагадати елементарні правила. Якщо старший залишається з молодшою, то ненадовго. Потому что она не дает ничего сделать, собственно. И технику безопасности, да, старшему я много лет это проводила, то, что там нельзя газ там самим, но он взрослый уже, он это может делать. Но и он смотрит за младшим, он контролирует, чтобы маленькая не подходила к газу, к розеткам. Обережне поводження з електроприладами – не єдине правило, якого мають дотримуватися діти під час літнього відпочинку. Поліція нагадує ще кілька. Не контактувати з незнайомцями, не ув'язуватися в бедкомпанії та вірно перетинати дорогу. Переходити дорогу лише в встановлених місцях. Перед тим, як перейти дорогу, завжди подивитись наліво-направо. Переходити дорогу лише на зелений сигнал світлофора і ні в якому разі не перебігати дорогу. Тому що коли діти різко з'являються на дорозі, це не дає можливості водію уникнути зіткнення. У літню спеку вабить прохолодна річка, однак і на воді не слід втрачати пильність, акцентують рятувальники. Аби не наразити себе на небезпеку, краще відпочивати на офіційних пляжах. У Дніпрі таких 3 – Монастирський острів, Мануйлівський та Придніпровський. Під час купання не можна балуватись, заходити в воду в алкогольному стані. І жартувати, я тону. При виникненні надзвичайних подій на воді терміново звертатись на лінію 101 або 112, дзвінок безкоштовний з будь-якого мобільного оператора або міського телефону. І будуть направлятися на допомогу рятувальники. А ще краще не ходити купатися на самоті, менше сидіти на сонці та не запливати за буйки. Ці елементарні правила убезпечать літні канікули. Кристина Малікова, Андрій Лато, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».